Тернопільщина в помаранчевій зоні, а для невакцинованих людей в Україні вже почали працювати нові обмеження. Відтак, українці без щеплення не зможуть вільно пересуватися громадським транспортом між областями. Окрім того, якщо наш край перейде до червоної зони, не можна буде відвідувати спортзали, театри, заклади громадського харчування та розважальні центри. За це штрафуватимуть. На даний час у Тернопільській області вакцинувалися лише 30% краян. Тож ще збільшилася кількість охочих щепитися після нових заборон. Наприклад, у центрі вакцинації, що у кінотеатрі імені Довженка, охочих щепитися і справді побільшало. В день за дозою вакцини приходять близько 300 людей, стверджують лікарі. Підвищена епідситуація в місті, більша захворюваність на коронавірус. Крім того, державі вводяться обмежувальні засоби, заходи, відповідно, люди приходять вакцинуватися. За першою дозою вакцини від коронавірусу прийшов пан Володимир. Розповідає, до нових обмежень ставиться з розумінням. Вважає, це єдиний спосіб зупинити поширення коронавірусу. Кабмін мусить щось вдіяти. Сьогодні вже поза 19 тисяч, щоб не було. Це всього-навсього для людей, щоб не було перенесення з одного місця в друге. Бацили. Всього-навсього. А ось тернополянка Людмила вакцинуватися прийшла через вид діяльності. Дівчина каже, працює у салоні краси, тож кожного дня доводиться контактувати з багатьма людьми. Робота примушують. Зрозуміло. А ви особисто як до цього ставитеся, якби не робота? Позитивно. Чому? Тому і прийшла. Чому? Тому що це захист від поганих наслідків. У іншому центрі вакцинації, що в одному із тернопільських торгових центрів, людей менше. Тамтешні лікарі припускають, це тому, що його відкрили недавно. Проте кількість охочих щепитися росте. Збільшилася кількість людей, які приходять на вакцинацію останнім часом. Як ви думаєте, чому? Хочуть здійснити профілактику коронавірусної хвороби. У Тернопільській області у близько 700 вакцинованих виявили COVID-19. Проте усі ці люди перехворіли в легкій формі або взагалі безсимптомно. Тож сенс вакцинуватися є. Про це повідомили фахівці спеціальної моніторингової групи МОЗу під час візиту до Тернополя. Загальна мета цих візитів – те, щоб надати рекомендації, як можна було б покращити процес організації вакцинації, як можна було б долучити більше людей і як убезпечити всіх людей від небезпечної хвороби, смертельної хвороби. Що цікаво, нині у МОЗ розробляють документи, аби дозволити вакцинацію від коронавірусу дітям з 14 років. Нагадаємо, раніше це було можливо лише з 12 років і за бажанням батьків. Нині пропозиція змінити мінімальний вік вакцинації від ковіду у стані розробки. Та поки в Україні продовжують мотивувати людей до щеплення від коронавірусу, у деяких країнах вносять зміни щодо процесу вакцинації. Так, Швеція та Фінляндія зупинили використання вакцини Moderna від COVID-19 для людей, які народилися в 1991 році та пізніше. Адже за статистикою, у людей, які щепилися Модерною, частіше виявляють серцеві хвороби. А от в Україні подібної статистики ще не фіксували.